Сьогодні прийшла наша посилочка від магазину «Мило Опт», і зараз ми будемо її розпаковувати. Донечка, допомагай мені розпаковувати. Ти то починається, дідусь. Я маю ще одні ножички і буду допомагати. Давай, це я. Це ти. Давай. Ось тут. Упаковочка дуже гарно у нас запакована в картонну коробку. Ми з нетерпінням її чекали, бо замовили силіконову форму макарун. Ну і, звичайно, тверді мильні основи, без яких не обійдеться виготовлення нашого милка. Так. Ось вже відкривається посилочка, почекай, я всім покажу, яка тут красота є всередині. Добре, все запаковане, все дуже гарно в нас виглядає. Та покажемо всім ближче, що там у нас є. Так, донечка вже. Дивіться, які в мене такі пакетики. Так. Ні, ні, ви покажіть. Дивіться, скільки пакетики. Так, в нас є тут база мильна основа. Цього разу ми хотіли попробувати мило Ізраїлю. От ми таку брали. Ми брали, є, наскільки не помиляюся, 2 кілограми. Все правильно. У нас 2 пакунки по 2 кілограми. Ми будемо купити, всім показати. Що зараз донечка теж хоче всім показати. Ми взяли кремообразну. Так само м'яку мильну основу Англії, 200 грам. Цього разу хочемо також спробувати зробити бомбочки. Дай мені ту карточку. Ось. Всім покажу. Донечка теж знімає свій відео. Що тут є у нас? Сидять бомбочки. Знімем побідити. Так, а тут у нас є барвник коричневий. Все відповідає замовленню. 10 мл. Так, донечка ще показує. Ближче сюди покаже. Малиновий ми замовили барвник. Які ми ще там барвники замовили, доця? Я тебе покажу. Замовили ми французьке печиво. Цього разу ми взяли виробника Франції і замовили також іще оранжевий барвник. Ну, дай мені. Будь ласка. Ось цим, яка я наша красота. Ще раз хотіла вернутися до пластикових. Ні, я всім то показав. Ну, досить, в принципі, гарні. Видно, що вони, в принципі, десь розрізані, бо трошки нерівні. Ось так, в принципі, складається. Так що будемо пробувати сфери і покажемо вам у наступному відео. До вашої уваги ще також основа. Цього разу ми взяли тверду основу прозору. І також виробництво Ізраїль. Хочемо попробувати, наскільки вона є якісною. Така у мене. Не чути взагалі якогось запаху, бо, в принципі, Англія мені має деякий запах, який мені не завжди подобається. І саме основне, до чого ми хотіли дочекати, це вже кінець нашої посилки. Лише лишилася накладна. Це наша формочка. Формочка для макаруна. В магазині було написано, що дана формочка, за допомогою даної формочки можна зробити мило вагою у 100 грам. Ми сьогодні перевіримо. Добре запаковане. В окремий пакет. Додається також нам ще коротка інструкція по використанню, інструкція по застосуванню силіконових форм. Говориться про те, щоб її не вивертати. Секундочку. Я тобі зараз дам. Зараз подіємося за формочки. Ось така вона. Дійсно. Ну, будемо пробувати, щоб знати.
Ми ж так само замовляли форму силіконову під нарізку, але її не було. Нам передзвонили, попередили, пропонували заміну, що, в принципі, не могло не сподобатися. Ми, в принципі, були задоволені. Нам зробили так би знижку на наступний раз. Ось. В принципі, от якраз вартість тої форми силіконової під нарізку, вона пішла у наш баланс. Загалом ми вже отримали знижку на сайті, що може не порадувати. Так що всім дякуємо за перегляд і, в принципі, дякуємо магазину за такий хороший товар. Всім па-па!